До інших тем. У нашому регіоні у порівнянні з минулим годом кількість забойств скоротилася маль на чверть. На умисних причиненнях тяжких тілесних пошкоджень на 20%. Така інформація була огучена сьогодні під час колегії прокуратури Гомельської області, присвяченої виникам роботи у 2015 році. Подробязності у матеріалі Євгена Побаловця. Прокурорами Гомельської області у минулим годі у суди агульної юрисдикції представлено більш за 1500 іскових заявів на агульну суму 24 мільярди білоруських рублів. У економічний суд накеровано звиш 600 ісків на суму криху менш за 400 мільярдів рублів. Розгляджено більш за 5 тисяч скаргів і звернень громадян. По виниках цієї роботи внесено 7 тисяч актів по відновленню законності і справедливості. Свій становчий винік дає і сумісна робота прокуратури і інших органів правопорядку. У Гомельській області у порівнянні з минулим роком кількість забойств скоротилася амаль на чверть. На 20% кількість навмисних причинень тяжких тілесних пошкоджень. Соціологічне опитання підтверджує, криміногенне становище у регіоні поліпшилося. Органами прокуратури проведено 1000 проверок у різних галинах економіки. Притягнуто до відповідальності більше як 5 тисяч чоловік. По виниках проверок узбуджено 66 кримінальних справ, половина з яких – справи об корупційних злочинствах. У структури прокурорських проверок найбільшу кількість займають проверки суб'єкту профілактики правопорушення і контролюючих органів, проверки виконання законодавства об неповнолітніх і молоді, а так само антикорупційного законодавства. У нас виявлено в минулому році 3,5 сотни преступлений коррупционных направленностей. Они разные по своей общественной опасности, по тяжести наступивших последствий. Наверное, вот эти результаты, они говорят о том, что работа по противодействию коррупции достаточно активно ведется. И, на мой взгляд, те опросы общественного мнения, которые мы имеем, они указывают на то, что, в общем-то, люди адекватно оценивают сложившуюся ситуацию. У 2016 році основна увага прокуратури буде надаватися профілактичній роботі серед молоді. Правопорушенням більше не стало, але різко зросла кількість потерпілих від дій у неповнолітніх. Так само під пильною увагою буде профілактична робота усієї системи правопорядку у відносинах до пожилих людей. Вони з'являються більш безоборонними у плані можливого замаху на їх життя і майомість. Буде протягнута робота по оказанні допомоги суб'єктам господарення у погашенні дебіторської запозиченості. Ми продовжимо роботу по надзору за исполнением законодательства в сфере экономики. Это будет один из акцентов нашей деятельности. Вторым направлением является профилактика правонарушений. Евгений Побаловец, Дмитрий Родянко, телерадиокомпания «Гомель».